А ось цей дідусь бачив він такі полігони в жовтні. Легенді українського автопрому, знаменитому горбатому запорожцю, виповнилося 60 років. При цьому ці машини ще досі ганяють. Неймовірні факти та міфи про ЗАЗ-965. Як горбати знімали в кіно, чи дійсно модель здерли у італійців. І скільки людей може влізти у цей салон? Перевірено пікардійською терцією. Андрій Борис про машину-легенду. ЗАЗ-965 або просто «Горбатий». Їх називали суїцидними дверями. Як створювали культовий радянський автомобіль. Нас могли вдосконалити, переставивши ручку з місця на місце, отримати премію і півроку тішитися. Міфи та правда про народну машину. Ні, много ходить легенд. А також експерименти фактів тижня. Мусить якось накрити, згрупіруватися. Скільки пасажирів містить «Горбатий» та чи пережене він «Фіат»? Євген Бальва за кермом «Запорожця» вже шостий десяток. І на рибалку їздив, і на роботу їздив. У любу погоду, в любий час. Разом жартує до останнього подиху, чи то вихлопу. Попри похилий вік, запорожець, який в народі назвали «Горбатим», досі на ходу. За його кермом водій впевнено почувається на дорозі. Не обходиться і без юнацької бравади. Євген любить натиснути на газ. Це дуже ризиковано. Зараз через 50 метрів будуть повороти. Тепер молодь гасає на тільки на марках. У них, по-перше, ніх скорості не чуєш. Їде сотку, а вроді як стоїть машина, не їде. Не відчуваєш ні. У ньому чути. На початку ж 60-х на дорогах ніхто не гасав. Машин було мало. Автомобіль для радянських людей був розкішю та блакитною мрією. Існували машини вищого класу. 403-ті москвичі, Волги 21-ші, а власне маленького автомобільчика, який би відповідав потребам звичайної людини, добратися з точки А в точки Б, фактично не було. Тодішній очільник Радянського Союзу Микита Хрущов дав завдання виготовити перший народний автомобіль. Він мав бути простим і доступним. Виробництво розгорнули на заводі «Комунара» у Запоріжжі. Звідси й назва. За легендою, ціну на перший запорожець розрахували, відштовхуючись від тогочасної вартості горілки. Машина коштувала 1800 рублів. Це як 1000 пляшок оковитої або 20 середніх радянських зарплат. Людей ніби підштовхували. Пийте менше, краще сідайте за кермо власної автівки. За перший же рік з конвеєра зійшли понад 10 тисяч машин. В найближчу п'ятирічку автомобіль став наймасовішим і культовим, бо його можна було купити без черги. Фізя, куди ж ти смотрела? Нічого, у нас багажник із масло є. Маленькі габарити та двигун позаду стали візитівкою запорожця. Консервна банка системи «Запорожець». Режисери дуже любили його знімати в радянському кіно. А це вже дебют Горбатого у Голлівуді. Фільм про самого Джеймса Бонда. Хоча двигун у Горбатого позаду, втім у багажнику спереду місця все одно майже не лишилося. Давайте спробуємо вмістити коробочку. От стандартна 10-кілограмова. Ану, помістилась, ану, ага, але я боюсь, що наші речі всі там помнуться. А як із місцем у салоні? За документами він розрахований на 4 пасажири. На задньому сидінні, правда, помістяться хіба що діти. Та я спробую довести, що в Запорожець влізуть усі, кому треба. Пікардійська терція – відомий український гурт. Саме ці хлопці колись заспівали гімн Горбатому. Цим легендарним автомобілем пов'язана їх молодість. І на рибалку їздила, і в ліс по гриби їздила. Тобто таких, ну, залазили раз в такі дебрі, що інша машина там би, напевно, точно би не проїхала. Холодильник везли Ромкові на багажнику. Шість дужих чоловіків зазвичай їздять на концерти бусом. Та сьогодні вони спробують поміститись у Горбатому. Чоловіки влізають у Запорожець, мов, шпроти в банку. Поболтає ногами. Ніби помістились, та так поїхати не вдасться, тож спроба номер два. Мусиш якось лягти, згрупіруватися. Давай, драйвер, блін. Нарешті водій дістає до гальм та керма, тож можна їхати. Вантажопідйомність Горбатого за техпаспортом
300 кілограмів. Зараз же усередині всі 500. Горбатий, Запор, а ще Фіат Фольксвагенович. Останнє прізвисько ЗАЗ-965 отримав після того, як поповзли чутки, мовляв, радянські інженери просто скопіювали його із західних автівок. Після війни буквально за місяці запускали заводи. Допустимо, завод «Опель», який вивез з Німеччини, в дуже короткі терміни запустив, наладив випуск «Москвича». Ось для порівняння лише кілька моделей радянських автомобілів. Поруч – західні. Схожість помітно неозброєним оком. Запорожець інколи порівнюють із «Фольксвагеном Жуком», але найчастіше з італійським «Фіатом 600». Утім, диявол, як відомо, ховається в деталях. Тож ми вирішили придивитись до цих машин поближче. Для цього «Факти тижня» відшукали єдиний вцілілий в Україні «Фіат 600», правда, югославського виробництва. Ці автомобілі дуже сильно поєднує тільки передня частина. Тобто вона візуально скопійована досить сильно. Олексій – власник і запорожця, і «Фіата», тож знає їх до останнього гвинтика. Що в одному, що в другому автомобілі відкриваються проти руху. Їх називали «суїцидними». Сидними дверями. Чому так називали? Тому що людина, яка на ходу відкриє ці двері, вона самогубиться, вона може загинути, вилетіти з машини. Але на цьому схожість закінчується. Різні двигуни, різні габарити машин. Та й салон у італійця не такий жорсткий, як у горбатого. Мамма мія! Які емоції! Це ж моя перша машина! Випадково під час зйомок ми зустрічаємо італійця. Сьогодні він їздить на правнуку горбатого Ланосі, а в 60-ті колесив саме на Фіаті. Просимо порівняти його із ЗАЗом. Машини зовсім трішки подібні. Не знаю, як ваш запорожець, але мій Фіат об'їхав всю Сицилію. І без проблем навіть піднявся угору до самої Етни. До Етни їхати ми не збираємось, але змагання між автомобілями таки влаштуємо. Машини на швидкість повинні подолати 100-метрівку. Хто швидший, Фіат чи запорожець? Зараз перевіримо. Готові? Готовий? Поїхали! Та чи витримає горбатий ці перегони? Автоексперти розповідають історії, як двигун перегрівався і мало не вибухав. Найбільша головна біль запорожця – це його охолодження. Аби здешевити виробництво, радянські інженери просто зробили охолодження за допомогою повітря. Така система була ненадійною, і машина часто ламалась. Попри всі побоювання, на короткій дистанції горбатий виявився шустрішим. Він впевнено обігнав свого старшого брата Фіата. Важко повірити, але в історії був ще експортний запорожець. І не тільки для країн соцтабору. Назвали його Ялта. Запорожець, я думаю, що просто не звучало. Запорожець англоязичному чоловіку сложно виговорити, я так думаю. А Ялта красиво, звучно. Ялта була більш гламурною і ззовні, і всередині. На крилі додали зеркало по європейським нормам. Красивий такий молдинг декоративний, який ззаді закінчується ще більш красивим шильдиком. Це красивий руль. Він більше по дизайну похож на 13-ту чайку. Скільки горбатих дожили до наших днів, важко сказати, але практично кожен зараз на розхват. Такий автомобіль, щоб його взяти і на ньому поїхати, це приблизно від 1000 до 1500 доларів. Чим старіший автомобіль, тим більше він цінується. Приміром, цей коштував колекціонеру 10 тисяч зелених. Ось тільки ж обійдеться й реставрація. Та самий ранній зі звісних горбатих запорожців. Номер кузова 185. Наладочна серія автомобілів, який чудом дожив до наших днів. Відремонтувати таку машину сьогодні ще той квест. Вот карбюратор є. Балкон Євгена пропах бензином та мастилом. Він у нього замість гаража. Тут автолюбитель зберігає усі запчастини до запорожця, бо вони справжній зараз дефіцит. Десь проводка дає утечку. Продавати свою машину він не збирається, хоча гроші пропонували чималенькі. Я однолюб. Женився два рази, а однолюб по запорожці. Євген вже готується до чергового автопробігу на своєму горбатому. Головне, щоб у самого здоров'я вистачило. Жартує, нові права у Мреу йому видали до 2063 року. Горбатому запорожцю 60. Він має свої переваги та недоліки. Та поважний вік додав йому певного ностальгічного шарму, за що його любить не лише старше покоління, а й уже їх онуки. Андрій Борис, «Факти тижня».